80 хворих за перших 3 місяці року. В Тернополі обговорили, як можна зупинити поширення туберкульозу. Вміє готувати, відвідує майстер-класи та займається спортом. Мама Олексія Матяша розповіла, як виховує дитину з інвалідністю. «Мадмуазель, негайно одягніться!» Прем'єру французької романтичної комедії покажуть тернопільські актори. Від початку минулого року на туберкульоз в області захворіли 80 людей. Про це під час заходу «Так, ми зможемо ліквідувати туберкульоз», розповіла заступниця директора регіонального фтизіопульмонологічного центру Світлана Мадич. За її словами, це четверта частина від діагностованих у минулому році випадків туберкульозу. Велика кількість людей переїхали до нас із інших регіонів нашої України. Вони собі реєструються в своїх сімейних лікарів, проходять більше обстежень, більше звернень. Зараз у регіональному фтизіопульмонологічному центрі від туберкульозу лікуються 28 людей, розповів директор центру Вадим Рудик. Ми лікуємо зараз тільки хворих активних, тобто ці хворі, які є бациловиділювачі, які є небезпечні для оточуючих. Всі пацієнти неактивні, вони лікуються амбулаторно. Цих пацієнтів ми зразу ж їм розписуємо курс лікування, який вони повинні приймати. І вони йдуть додому. І практично в домашніх умовах, у зв'язку з тим, що вони не представляють ніякої загрози для оточуючих, відповідно ці пацієнти лікуються собі в домашніх умовах. Засідання провели до Всесвітнього і Всеукраїнського днів боротьби з туберкульозом, який відзначають 24 березня, розповіла генеральна директорка обласного центру контролю хвороб Оксана Чайчук. За її словами, це один із заходів місячника боротьби з туберкульозом в області. Туберкульоз органів дихання складає великий відсоток в складові саме загальної захворюваності на туберкульоз. Так він складає 92,1%. Тобто ми бачимо, що хворіють в основному захворювання органів дихання. Чим небезпечне захворювання органів дихання? Тим, що люди ходять поміж нас, виділяють паличку туберкульоза і можуть бути спричинені захворювання для інших людей. Оксана Чайчук розповіла, з 1 квітня в області розпочне працювати мобільна лабораторія, в якій можна обстежити легені. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Цей посуд та іграшки із глини виготовили 8 відвідувачів Центру сприяння дітям з синдромом Дауна «Бебіко». Вони впродовж півроку займаються у гончарному кабінеті школи-ліцею номер 21. Виставку їхніх робіт відкрили у школі номер 10. Серед учасників виставки – Вікторія Бойко та Софія Семчишин. Що в тебе в руках? Розкажи нам. Ключка. Це ти сама зробила? Так. Вушко покажи, горнятка, дивіться, який гарний. Воно тут підписане «Софія». Це мамі. Це мамі. Загалом на виставці 30 виробів, каже керівниця центру «Бебіко» Ольга Гордієнко. За її словами, такі заходи допомагають дітям соціалізуватися. Ми спробували, знали, що, наприклад, у світі є один з методів розвитку творчості – це гончарство. І ми його розпочали в Тернополі, виграли відповідний грант, купили обладнання і розпочали цю роботу під пильним наглядом майстра Юрія Іщука. Крім робіт відвідувачів центру «Бебіко», під час заходу показали малюнки і творчі роботи учнів з особливими освітніми потребами. У школі створені умови для їхнього навчання, розповів директор Андрій Газелишин. У нас навчається 11 дітей з особливими освітніми потребами, і майже всі, які є в школі, свої роботи подали. Проблем з якої соціалізації немає. Вони всі дружать, вони спілкуються один з одним, вони допомагають. Учасниця виставки Дарина Завірюхіна каже, мріє стати дизайнеркою одягу. Тут всі мої плаття. Ну, я сама придумаю. Вони різних плаття, які вони з рукава, вони дуже різні. Роман Богатирьов на виставці показує свої роботи із конструктора. Я люблю будувати із лего. Я збудував завдяки інструкції машину зі пушкою. Під час виставки школярі також продавали власноруч виготовлені пряники. Кошти, отримані від продажу, перекажуть на потреби відвідувачів центру «Бебіко». Виставка триватиме впродовж 2 днів. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Поруч з навчальним столом Олексія – акваріум. Щодня, повернувшись зі школи, хлопець береться доглядати рибок. Їх у нього більше 20. А що рибочка? Сомік чистить листочки, бачиш? А де лабєшки? Вон лабєшка там заховалася. Є лабєшка? О! Скалярії там плавають? О! А ти їх постукай, позви до себе. Бачиш? Барбосик такий.
Акваріум допомагає Олексієві у реабілітації, каже матір хлопця Любов Матяш. Коли лягає, дивишся на рибки, заспокоює дуже. Він долучається у нас до такої роботи, як годує їх, от, допомагає водичку там спускати. Заодно пізнає підводне світ, от, назву рибок вивчаємо, по кольорах ще рибок вивчаємо, рослинки там, от я йому розказую, які він слухає. В Олексія також є хом'ячок Кузя. Його подарувала шкільна учителька за гарну поведінку та успіхи у навчанні, розповідає мама хлопця. Олексійко його доглядає, годує, міняє йому клеточку, миє. І такий він дуже в нас от підріс уже, він дуже малесенький, втік був у нас раз, але ми його зловили. Так, щоб він привикав і знав, що потрібно треба ухажувати, що є така, має відповідальність. Бо він знає, що треба його погодувати, йому помити клеточку. Олексій відвідує різноманітні майстер-класи, малює, ліпить з глини, бере участь у спортивних змаганнях, розповідає Любов. Жінка показує синові нагороди, які він отримав за участь у конкурсах. Це наша остання нагорода. То запросили нас на легкоатлетичний крос 800 метрів. І по віковій категорії Олексійко виграв перше місце в забігу. І він дуже тим пишається. Він завжди хоче бути перший, йому це цікаво. Олексій самостійно готує, допомагає батькам по господарству. Ми його почуть привчали до самостійності від маленького. Коли починаю прибирати, моя територія, там кухня, коридори, де він прибирає в кімнаті дитячій, він палісосить дуже гарно, вміє пиль витирати, він вміє гарно мити посуд. Він вміє бараболю чистити сам. Хай не зразу виходило, але потім за декілька раз в нього виходить. Любов Матяш розповідає, що відчула, коли дізналася про синову інвалідність. Коли народився Олексійко, десь на день третій мене мали виписувати, дитячий лікар підійшла і сказала, що от в мене дитина з вадами. Спочатку, чесно, у мене трошки була паніка, шок. Запитала лікарка, чи ми його будемо забирати. Кажу, звичайно, будемо забирати. Не ми перші, не ми останні. Головне – дитину любити. І все буде добре. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Виготовляти ляльки з текстилю тернополянка Наталія Басараб почала півтора року тому. Їх робила для онуки, друзів та знайомих. Коли почалася повномасштабна війна, вирішила, робитиме їх на продаж, щоб підтримати українських воїнів. Ми всі щось хочемо добре зробити для перемоги, для наших воїнів, для наших людей. Ну я от таким наївним способом, напевно, що там лялька. І я вирішила зробити в воєнній формі. Є дівчинка, є хлопчик. От, хлопчик. Присвятила свої вироби дітям-волонтерам, каже жінка. Багато є дітей-волонтерів, які просто допомагають, які і співають. От, наприклад, як на площі там співають, і вони для воїнів, для ЗСУ, вони гроші заробляють. Є в колекції Наталії Басараб композиція, яку вона створила за мотивами марки із зображенням російського воєнного корабля. Настільки та марка популярна і взагалі сам той вислів популярний, що я собі подумала, треба зробити, але ж як його зробити? Лялька треба, щоб воно, лялька така дитяча не вийде. Думаю, ні, я просто зроблю в формі такої скульптури. Я не дуже добре знаю форму воєнну, тому мені прийшлось дивитись багато, ну в інтернеті, Богу дякувати, є все. Треба було багато переглянути всього, і як форма, яка вона. Композицію із зображенням російського воєнного корабля Наталія Басараб планує розмістити на особистій сторінці у соцмережах та виставити на аукціон. Гроші, виручені від продажу, передасть на допомогу ЗСУ, каже жінка. Зараз продовжує працювати над створенням колекції патріотичних ляльок, розповідає Наталія Басараб. Нам, українцям, треба повертатися до своїх традицій, до своєї мови, до всього того, що в нас таке прекрасне, чого ми, напевно, може навіть і трохи роками, бо я все-таки ще в Радянському Союзі жила, якось було таке, ми нічого не знали про свою Україну, про свій народ, його традиції. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Ну, рано це робити якісь висновки. Але що означали слова покоївки про те, що він...
У прем'єрі вистави «Мадмуазель, негайно одягніться» французького автора Клода Меньє гратиме 8 акторів Тернопільського драмтеатру. Роль головного героя виконує Євген Лацік. Що за ідіотський день? Мій персонаж так шукав щастя в одному, хотів і думав про те, що коли він буде багатим і знаменитим, от в цьому буде його щастя, але в кінцевому результаті щастя він знайшов зовсім іншому. Бере участь у виставі акторка Ірина Складан. Її героїня – забезпечена жінка. Вона здає в оренду власне помешкання молодому художнику Блезу. У результаті намагається ошукати його, каже акторка. От вона така жінка, жінка-фонтан, жінка-феєрверк, жінка, яка не змогла, можливо, влаштувати своє власне життя, але вона викручує тим, що вона тепер може фінансово себе якось захистити тим, що дає своє помешкання комусь. Прем'єру вирішили приурочити до Міжнародного дня театру, каже режисер-постановник Олег Мосійчук. Зігріла, скажімо, думка докінченості, довершеності сюжету цього, так? Що людина в певних обставинах, які вона собі не вигадувала, не придумала, певні обставини її змінюють, і вона може стати щасливою. Вона може, ми так і заакцентували, той, хто подивиться виставу від початку і до кінця, він збагне про що, да? Про любов, яка рятує світ, да? А любов можна знайти навіть випадково, справжню, потужну, на все життя. Нову виставу «Мадмуазель, негайно одягніться» у Тернопільському драмтеатрі показуватимуть з 25 по 30 березня. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне, новини, Тернопіль. Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце. Слово Україна. Поезію Дмитра Павличка на відео виконують учасники проєкту «Карітасу Тернопіль. Життя у повноті». Вони долучилися до акції «Поезія без бар'єрів», яку в обласній бібліотеці організували до Всесвітнього дня поезії. Учасники декламували улюблену чи авторську поезію на відео чи в бібліотеці. Тернополянин Сергій Пенов прочитав свою власну поезію. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу жити, без тебе не можу кохати. Без тебе не можу їсти, і все це немає змісту. Мені 26 років, в мене є фізична вада, переніс вже понад 15 операцій на головному мозку. Це починалося з дитинства і десь до 16 років, так, з переривами операції робив. Сергій каже, приблизно відтоді й почав писати вірші, за 10 років створив 5 збірок поезії. Раніше я писав більш такі життєві вірші, більш про життя. Зараз трохи змінилося, пишу суто про кохання. Ще один учасник поетичного марафону Василь Кібляр. Я дуже любив читати вірш Тараса Григоровича Шевченка. Я його дуже люблю. Вірш «Забовіт». Також власний вірш під час відеомарафону зачитала Сніжана Верба. Дівчина каже, публікує їх у соцмережах під псевдонімом Юліана Дрозд. Ти взяв мене за руку, а завтра почалась війна. На ранок вибухи, удари та сирени, і люди, генії, селебриті і просто громадяни пішли у бій, і плаче моя мама. А ти тримаєш мою руку у своїй і кажеш, ти не бійся, я тебе врятую. Я пишу для себе. Це тільки моє. Коли я певний час не пишу, воно якось в мені сидить, і це треба на папір викладати. Мета акції – допомогти людям з інвалідністю розкрити свої таланти, каже організаторка заходу Віра Горошок. Привернути увагу суспільства до проблеми людей з інвалідністю, а людям з інвалідністю, в свою чергу, дати можливість проявити себе, проявити свій талант, свою любов до поезії, відчути свою таку вагомість і все ж таки приналежність до суспільства. Віра Горошок каже, прочитана учасниками поезія буде у соціальних мережах бібліотеки, зокрема у мережі Фейсбук та на Ютуб-каналі. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.